У цьому випуску ми вирушимо на Санторіні, найвідоміший і найкрасивіший грецький острів. У мене таке відчуття, що ці гори зліплені просто з пластиліну. Подивимося на легендарні білі будиночки. Ну що ж, ми простояли в черзі 20 хвилин, і ось вона найпопулярніша точка, в якій роблять фоточки. Зустрінемо захід сонця, заради якого мільйони людей приїжджають сюди щороку. Але, як бачите, ми прийшли вже занадто пізно. Дізнаємося, чи реально побачити популярні місця без натовпів. Далі прохід закритий, але ми бачимо, що тут стежка така натоптана. Знайдемо червоний, білий і чорний вулканічні пляжі. Ой, водичка така гарна, мені подобається. Скуштуємо грецьку кухню. Я таке ще точно буду замовляти. І не один раз. І зазирнемо в куточки острова, куди більшість туристів не доїжджає. Асфальту немає, машина вся в пилюці. З'ясуємо, навіщо місцеві вирощують виноград у кошиках. Заблукаємо в середньовічному місті і побуваємо в самому серці вулкана. Я вибачаюся, але воно дуже гаряче. А ще перевіримо, чи реально відпочити на найдорожчому острові Греції бюджетно. Покажемо найдешевше житло, яке нам вдалося знайти. І порахуємо, у скільки обійшлася ця поїздка. Тому залишайтеся до кінця, буде дуже цікаво. Греція – це країна, що складається з понад 6 тисяч островів. Однак лише 200 з них заселені. Із цього розмаїття ви, напевно, чули про Крит, Закінтос, Корфу, Парос або Міконос. Але є один острів, який вирізняється з-поміж інших, і це Санторіні. І хоча він не є ні найбільшим, ні найбільш заселеним, саме йому належать рекорди найвідвідуванішого, найкрасивішого і водночас найдорожчого острова Греції. Щоб дістатися до Санторіні, не обов'язково робити пересадку в Афінах. На острові є міжнародний аеропорт, який має прямі рейси з багатьох великих міст Європи. Саме так добиралися ми. А ще сюди можна приплисти паромом практично з будь-якого великого острова Егейського моря чи материкової Греції. Прибудучи на Санторіні, першим місцем, куди ми потрапили, стало знамените містечко, а якщо бути точним, то село з короткою і дуже лаконічною назвою Ія. І відразу важливий момент. На Google мапах ви побачите ось таку назву. І, ймовірно, захочете прочитати її як Ойя. Але насправді правильно казати саме Ія. Ми приїхали в Ію і знайшли тут безкоштовну парковку. Але навіть не в сезон вона повністю забита. Нам дуже пощастило знайти вільне місце. Так що врахуйте це при плануванні вашої подорожі. Ія, звісно, відразу вражає своїм шармом. Ну і, звісно ж, кількістю туристів з усього світу. Усі вони, як і ми, приїхали сюди подивитися на ті самі білі будиночки, які давно стали символом Санторіні. На перший погляд, це типове грецьке містечко. Вузенькі вулички, де не їздять автомобілі, багато квітів і котиків. До речі, я помітила, що тут скрізь стоїть безкоштовний корм для котиків. Класно. Але поки що ми на центральній вулиці Ії, тому не бачимо тієї самої панорами, заради якої люди летять сюди через півсвіту. Найемоційніша частина починається тоді, коли ти вузькими провулками виходиш на край кальдери. Краєвид тут справді один із найкрасивіших, які ми тільки бачили у Європі. Сподіваємось, камера хоча б частково передає атмосферу цього місця, бо вживу це виглядає майже нереально. Подивіться лише на цю бухту – край кальдери. Ці будиночки на схилі, які ми стільки разів бачили на фотографіях. Це настільки красиво, що словами важко навіть передати. Цікаво, що багато з цих помешкань спочатку були звичайними печерами. Через нестачу будівельних матеріалів на острові людям було простіше видовбувати житло просто в скелях. І найцікавіше, такі будинки виявилися напрочуд комфортними для життя. Влітку тут прохолодно, а взимку тепло. З розвитком туризму ці колись найдешевші печерні будинки перетворилися на вілли, ресторани та найдорожчі готелі на острові.
Сьогодні найдешевший номер тут коштує від 200 євро за ніч. Ми спеціально перевірили ціни на букінгу, і насправді вони часто перевищують 500 євро. Адже головна фішка тут прокидатися щоранку з видом на кальдеру. Тут багато в яких будинках є джакузі, але я не знаю, чи хотіла б я там купатися, тому що тут взагалі немає ніякої приватності. Ось тут люди ходять, і знизу ти бачиш, як хтось купається в джакузі. Можливо, якісь вілли подорожчі і приховані, так, але в більшості ти просто спостерігаєш, як хтось відпочиває. До речі, біла штукатурка, яка сьогодні виглядає так мальовничо, спочатку мала цілком практичне призначення. Білий колір відбиває палюче сонце, а вапно, з якого робили побілку, є чудовим антисептиком. Місцеві знали, що воно природно знезаражує дощову воду, яку збирали з дахів. Але через вітер, вулканічний пил і тисячі туристів білі стіни постійно брудняться, тому їх регулярно миють або заново покривають побілкою. У багатьох готелях та будинках це роблять щороку перед сезоном. І мені дуже подобається, як синьо-білі кольори пейзажу Ії перегукуються з кольорами грецького прапора. Це надзвичайно поширене тут поєднання і виглядає усе це дуже привабливо. В основному всі будиночки білого кольору, але зустрічаються ось такі помаранчеві, вони виділяються. Подивіться, які вони круті. Ну, дуже гарно, мені подобається. Але, звісно, потрібно сказати і про мінуси. Наприклад, гуляти тут можна далеко не всюди, бо більша половина містечка створена для людей, які заплатили за цей вид по кілька тисяч євро. Орієнтуватися ви є доволі просто, незважаючи на те, що тут вулички схожі на лабіринти, ви далеко зайти не можете. Тут всюди приватна територія. Єдине, що ви можете зробити, це заходити в кожний провулочок і доходити до стовпчика, де написано «Private». Але оці всі маленькі провулочки – це самі топові точки, де можна зробити класні знімки. А ось те, про що я говорила, бачите? Далі проходу немає. Далі пішла приватна територія, і ми там ходити вже не можемо. Щойно брали у кафе собі каву, і знаєте, яке до мене прийшло розуміння? Ми вже настільки звикли всюди говорити англійською, що навіть забули, що в Греції взагалі-то інша мова. Як тільки люди в кафе бачать, що ти турист, одразу переходять на англійську. І так практично всюди на Санторіні. Ми зараз неймовірно вдячні собі за те, що ніколи не відкладали вивчення англійської, бо це реально допомагає себе відчувати впевнено у будь-якій країні. Якщо ви теж давно хотіли підтягнути англійську, зверніть увагу на Green Forest. Це одна з найбільших шкіл англійської в Україні, через яку пройшло понад 250 тисяч випускників. І що класно, нові курси стартують щомісяця, тому не треба чекати ідеального моменту. Навчання тут побудоване максимально сучасно. Є власна платформа Smarty, інтерактивний підручник Notes, тренажери, тести, спікінг-практика і купа всього в одному місці. Нам ще сподобалося, що доступ до всіх матеріалів є у власному кабінеті My Green Forest і навіть у додатку в телефоні. Можна вчити слова, проходити тести, слухати аудіо, робити вправи чи повторювати щось просто дорогою кудись. Тому, якщо давно відкладали англійську на потім, можливо, це знак розпочати саме зараз. А у нас для вас є промокод BOLOBAN на знижку 800 гривень. Діє до 31 серпня 2026 року. Окремим квестом може здатися пошук популярних ракурсів для фото. Тут немає жодних вказівників чи табличок на кшталт «гарні фото тут», але дуже швидко розумієш логіку. Там, де видно шалений натовп людей з камерами, туди й потрібно йти шукати місце. Хоча, признаємося, ми сюди приїхали не стільки за фоточками, скільки за заходом сонця. Саме Ія вважається найкращим місцем, щоб побачити ті самі всесвітньо відомі заходи сонця з білими церквами, блакитними куполами та золотим світлом над кальдерою. Ідеальним фотоспотом для цього слугують руїни колишнього замку Ії. Але є одна річ, з якою ви зіткнетеся одразу – конкуренція за цей вид. А ось тут знаходиться найкраща точка для заходу сонця. Але, як бачите, ми прийшли вже занадто пізно і всі найкращі місця вже зайняли, тому приходьте хоча б за годинку раніше, а можливо навіть за 2. А ми спробуємо знайти собі також якийсь куточок маленький, щоб подивитися на цю красу. Пішли.
Для нас магія заходу сонця тут трохи зникає через натовпи. Ми не надто любимо такі скупчення, коли доводиться пробиратися крізь юрбу людей і стояти там плечем до плеча з натовпом. І добре, що практично будь-де в Ії ви зможете побачити красивий захід сонця і без такої тисняви. Чим далі ми відходимо від оглядової точки, тим стає спокійніше і спокійніше. Чому ми туди йдемо? Тому що трішечки далі знаходяться ще млини, і ми також хочемо їх зняти з таким класним освітленням вечірнім. Сам вітряк – це уже культовий символ острова, але на заході сонця тут робиться якась неймовірна магія. Ми спеціально не додавали жодної кольорокорекції до наших кадрів. Все, що ви бачите зараз на екрані – це реальні кольори. Таке відчуття, що на Санторіні заходи сонця виглядають в рази яскравіше, ніж де-інде. Вау! Я знайшла класне безлюдне місце для заходу сонця. Як вам? Знаходиться прямо біля млина. До речі, в цих млинах можна навіть орендувати собі житло. Тільки уявіть собі цей рівень санторінського вайбу. Сидіти ввечері в джакузі, пити місцеве вино і милуватися найромантичнішими видами на планеті. Мрія та й годі. А тепер відкинемо романтику і плавно перейдемо до фінансів. Як думаєте, скільки треба грошей, щоб орендувати цей млин на добу? Варіанти відповідей: 600 євро, 800 євро чи може 1000. Правильна відповідь – 1000 євро за добу. Подивіться, яка краса. Мені здається, я ніколи не бачила гарнішого заходу сонця, якщо розглядати саме місто, а не десь на природі. В цьому місці ще такі класні заходи сонця, тому що ви просто подивіться, як відбивається сонце від білих поверхонь. Оце якесь просто диво. Ну от і все. Головна вистава Санторіні завершилася, і усі ці люди, включно з нами, наробивши гарних фоточок, швиденько розходяться по своїх готелях. Але на Санторіні особливими є не лише заходи сонця, а й світанки. Що ж, ранкова зміна на Санторіні офіційно розпочалася. З самого ранку тут уже повно кріейторів, які знімають тіктоки, рілси, а вузенькі вулички заповнені фотографами та дівчатами у розкішних сукнях. Але ми в жодному разі нікого не засуджуємо, бо самі прокинулися о 5 ранку, щоб бути одним із них. Виглядає все це справді мальовничо. Санторіні буквально схожий на знімальний майданчик. Тут настільки красиво, що за кожним поворотом знаходиш нову ідеальну локацію для фото чи відео. Подивіться, а ось так виглядає це ж саме місце, але вже зранку. Майже нікого немає, є лише кілька фотографів і увесь цей краєвид для вас. Просто неймовірна краса. Світанки тут не менш чарівні, ніж заходи сонця. Тому, якщо хочете гарні фото або просто побачити Ію в найатмосферніший час доби, без варіантів приходьте зранку. Фантастика. Вулички майже порожні. Гуляєш собі спокійно. Немає такої товпи людей, як було ввечері. Неймовірно. Там, де ввечері були черги з туристів,
Зараз абсолютно пусті вулички. Нікого немає взагалі. Дуже круто. Але якими б лакшері не були ці кілька вуличок, за ними починається звичайнісіньке село, про що свідчать півні, які кукурікають на задньому плані. Вчора ми майже не фотографувались, бо знали, що приїдемо сюди зранку. Але зробити тут фото виявилося справжнім викликом. Не тому, що це складно технічно, а тому, що сюди з'їхалися люди з усього світу, аби зробити кадри в одному тому самому місці. Як бачите, стояти в черзі за гарними фоточками доводиться навіть зранку. Зараз 7:30, ми поставили таймер, подивимося, скільки будемо стояти. А черга за нами, подивіться вже яка. Ну що ж, ми простояли в черзі 20 хвилин, і ось вона найпопулярніша точка, в якій роблять фоточки. Ті самі впізнавані сині куполи. Найбільш фотографоване місце Санторіні. Виглядає дуже класно. Зараз і ми собі парочку зробимо. Дуже гарний краєвид. Сподіваємось, ви поставите нам багато вподобайок в інстаграм під цим фото. До речі, посилання на наші аккаунти завжди є під відео, а нам уже час щось перекусити. Ми зайшли в кафе поснідати, взяли собі по ось такій традиційній випічці. І ні, це не хачапурі, це традиційна грецька випічка. Такий човник, всередині якого сир фета ще з якимось сиром. І ще взяли на десерт ось такі, наче булочки, пізніше спробуємо. І взяли ще 2 капучино. За все заплатили 20 євро. Мені цікаво спробувати, що це таке, тому що дуже схоже на хачапурі. Відразу пробуємо там, де є сир. Непогане таке тісто. Воно ще доволі таке жирненьке з усіх сторін. Я не знаю чому. Мені здається, там в складі дуже багато масла, чи воно якось помазано маслом. Але сир смачний всередині, начинка смачна, мені подобається. До кави також взяли ось такий традиційний грецький десерт роксакі. Зараз спробуємо, що це таке. Воно нагадує пахлаву, але це не таке листове тісто, а звичайне таке, як булочка. Дуже солодко, але смачно. Більшість людей, які приїжджають Ію, просто залишаються на горі, гуляють кальдерою, ходять по магазинах та милуються білими будиночками. Але ми не можемо звідси поїхати, не побачивши ще одне топове і набагато спокійніше місце. А зараз ми хочемо спуститися вниз. Там знаходиться дуже красива бухта. Сонечко вже її трішечки освітило, тому я думаю, буде класно. Тут у бухті знаходяться декілька кафешок, а також звідси відправляються прогулянкові яхти. Можна брати собі тур і їхати вздовж кальдери. На екскурсію ми сьогодні не плануємо, а от по набережній з кафешками пройдемося залюбки. У меню тут класична грецька морська спокуса – риба, восьминогі, кальмари, креветки та інші дари моря. Все можна спробувати у цих традиційних грецьких тавернах. Є можливість сісти буквально за кілька кроків від води і насолоджуватися їжею і човниками, що погойдуються на хвилях. Але ми вже поїли, тому насолоджуємося лише атмосферою і кольором води. До речі, через те, що узбережжя, на якому розташована Ія, дуже круте і скелясте, тут немає довгих і красивих пляжів. Тож покупатися в бухті Амуді не вийде. Єдине місце, яке на Google мапі наважилися назвати пляжем, знаходиться трохи далі за бухтою. Андрій знову собі шукає пригоди на 5-ту точку. Кудись веде, куди не зрозуміло. Далі прохід закритий, але ми бачимо, що тут стежка така натоптана, добряче. Тому ми хочемо також пройти і подивитися, що там. Я бачу там людей. Але там і яхта стоїть. Можливо, вони на яхті приплили. Але там натоптана стежка є. Я все ж хочу подивитися. Там, в принципі, немає нічого цікавого, але якщо ви любите такий таємний типу пляж, то тут дуже класно. Так, поєднати милування білосніжними будиночками з відпочинком на пляжі навіть не плануйте. Але хороша новина в тому, що тут є інші місця, де можна і покупатися, і насолодитися краєвидами. Саме заради них ми зараз вирушаємо на південь острова.
Їхати на протилежну сторону острова приблизно 40 хвилин, а це означає, що настав час поговорити детальніше про оренду авто. Ми орендували автомобіль у місцевої компанії. Чоловік нас зустрів в аеропорту з табличкою з моїм ім'ям. Провів до парковки, ми сіли в автомобіль, заповнили всі документи, весь договір прямо в автомобілі. Ми не робили ніякої передоплати, все платили на місці. І як на місці? Ми забрали автомобіль ввечері, а заплатили тільки на наступний день зранку. Ціна такого автомобіля обійшлася нам 148 євро на 4 дні уже зі страховкою. Оренда авто в сезон може бути дещо дорожче, але це чудовий спосіб пересуватися островом без автобусів і організованих турів. Трішки дешевше обійдеться оренда мопеда, в середньому приблизно 30 євро на добу. Ще один дуже популярний варіант на острові – це квадроцикли та багі. Ціни на них стартують орієнтовно від 25 євро на день, хоча в сезон можуть бути й значно вищими. Квадроцикли тут буквально всюди, і для Санторіні це справді виглядає доволі комфортним способом пересування, особливо коли асфальт раптово закінчується і починаються типові санторінські дороги. Але такий транспорт значно більш відкритий до всіх особливостей острова. Це ми про сильний вітер, пил і сонце, тому запасіться хоча б хорошим SPF. І перед тим, як відправитися до пляжу, ще кілька слів про парковки. З ними на Санторіні ситуація ніби й непогана, адже їх достатньо і більшість парковок безкоштовна. Проте часто вони тісні і місць вистачає не всім. Скажімо, якщо ви поїдете на початку чи в кінці сезону, як ми, то проблем з паркуванням бути не повинно. А влітку пошук вільного місця може перетворитися на справжній квест. Втім, краєвиди і пляжі Санторіні того варті, особливо коли мова йде про одну з найвідоміших природних локацій острова – Червоний пляж. Хочемо до нього спуститися ближче, роздивитися, як там і що там. Але ви подивіться на ці скелі. Вони дуже високі і такого насиченого, я б не сказав би, що прямо червоного, такого, можливо, бордового з коричневим відтінком. Але виглядає дуже епічно, ви просто подивіться. Цей колір скель із блакитною водою. Ну прямо супер. Мені дуже подобається цей пляж. Ось це все вулканічна порода, і вона виглядає дуже ненадійно. Ось подивіться, ось ця брила висить так прямо над головами. Я думаю, скоро вона завалиться. І тут, до речі, часто бувають обвали. Я читав інформацію в інтернеті, що цей пляж доволі часто закривають. Подорожі дарують неймовірні враження, але іноді підкидають і несподіванки. Тому перед поїздкою за кордон варто подбати про туристичну страховку. Незалежно від того, летите ви на відпочинок до Греції, їдете на навчання чи у відрядження, оформити її можна у наших друзів з Policy.ua буквально за кілька хвилин прямо зі свого телефона. Така страховка захистить ваш гаманець від шалено великих витрат, якщо під час поїздки раптом знадобиться медична допомога. Лікування за кордоном коштує недешево, особливо в Європі, США та популярних екзотичних країнах. Тому краще подбати про це заздалегідь. А для поїздки до деяких країн страховка взагалі є обов'язковою умовою для в'їзду. Ну а якщо їдете на власному авто, то ще обов'язково знадобиться зелена карта. Це як наша автоцивілка, але діє у десятках країн одночасно. Її теж можна легко оформити онлайн на Policy.ua на термін від 15 днів до 1 року. А з нашим промокодом WOLOBAN ви ще й можете отримати знижку до 30% на всі страховки від Policy.ua. Страхуйтесь і отримайте від подорожі лише приємні враження. А для того, щоб дістатися до пляжу, потрібно подолати ось такий невеличкий хайк. Він, в принципі, не складний, тому можна і з дітьми. Так що, йдемо далі. Взагалі, червоний пляж неймовірно ефектний. Дуже красиві скелі, які нависають над пляжем. Ну і сама вода тут надзвичайно прозора і лазурова, що здається майже нереальною. А ось із цього ракурса скелі дійсно виглядають червоними. Ви просто подивіться на цей колір. Червоні скелі та пісок містять багато вулканічних порід і мінералів, зокрема заліза. Коли ці породи окислюються, простіше кажучи, і ржавіють, вони набувають насиченого винно-багряного та теракотового відтінку. А от і перший мінус пляжу. Він дикий,
Тому тут рідко дуже хто вбирає, і ви подивіться, скільки сміття нанесло з моря. І дерево, і пластик, і ще якісь шезлонги, і тапочки. Ну просто все. Як бачите, навіть не в сезон пляж користується популярністю у туристів, тому розраховувати на повністю усамітнений відпочинок не варто. Ну і розташовуватися близько до скель ми вам теж не рекомендуємо, адже час від часу тут трапляються каменепади. Взагалі це дуже м'яка порода, і люди часто видовбують ось такі печери, в даному випадку для зберігання шезлонгів. Але я бачу, що тут стався обвал, і шезлонги вже не придатні до використання, тому їх просто кинули. І печеру залишили також. Я бачу там двері, там ще дві маленькі кімнатки, але вони також всі завалені такими шезлонгами. Ой, водичка така гарна, мені подобається. Вона не дуже тепла, але в принципі купатися можна. І мені подобається на цьому пляжі, ви ось подивіться, який тут пісок. Це прямо пісок-пісок. Він тут мокрий, але якщо вийти на сухий, то ви подивіться, який він м'якенький. Прям супер. Оце справжній вулканічний пісок. І це дуже популярне місце для яхт. Багато яхт припливають собі сюди, чилять, відпочивають, купаються. Ну і звісно, з таким видом, чому б і не відпочити. Головне, потрібно мати яхту. Побачити цей пляж саме з води набагато ефектніше, ніж з берега. Тому сюди припливають не лише яхти чи катамарани, а й організовані морські тури на каяках вздовж узбережжя. Під час таких мандрівок можна проплисти повз червоний пляж, білий пляж, зазирнути до печер та зупинитися у місцях із кришталево чистою водою для снорклінгу. Втім, у нас був власний план, як побачити білий пляж. Їдемо тепер на білий пляж, але ми дивилися в інтернеті, що на авто туди доїхати не можна, а лише пливти човном. Ми знайшли, правда, якусь дорогу, вона зовсім не асфальтована. Їдемо якимись селами. Не знаю, чи ми заїдемо на цей пляж чи ні. Я думаю, ми туди не заїдемо. Я теж так думаю. Бо бачиш, стоїть Бо точка, це і потім так- будь переміститься да. буде. Але можливо буде вид зверху. Але поки що нічого немає, лише незрозуміла стрьомна дорога. Зараз вам покажу. Хто тут любить пригоди? Такі каменюки великі лежать на дорозі. Потрібно обережно об'їжджати. Як вам такий Санторіні? Лакшері відпочинок. Асфальту немає, машина вся в пилюці. Тут ось парашки пасуться, да? А ми ліземо туди наверх через кущі і сподіваємося побачити білий пляж. Я надіюся, що це було все не зря. Ідемо. Ми бачимо оглядовий майданчик. Хочемо на нього спуститися і подивитися. Я думаю, там буде видно наш білий пляж. Білий пляж розташований буквально за сусіднім скельним виступом від знаменитого червоного пляжу, і сухопутного доступу до нього, як бачите, немає. Пляж виглядає дуже відокремленим, і ландшафт навколо нього дійсно вражає. Проте білими тут є лише скелі, а сам берег вкритий темною вулканічною галькою. В сезон сюди регулярно ходять водні таксі, але майте на увазі, що там немає пірсу, і катери зупиняються неподалік від пляжу. Далі вам потрібно зійти у воду і з речами по воді добиратися до берега. Проте ми не бачили ні таксі, ні людей на пляжі. Зате один за одним сюди припливали катамаранні тури, і багато людей навіть купалися. Тож, якщо ви хочете поплавати на Санторіні і побачити багато різноманітних пляжів, все ж рекомендуємо брати тур човном. Так ви отримаєте значно більше емоцій від подорожі.
приїхали на ще один пляж, і він відомий своїми чудернацькими скелями. Подивіться, якої вони форми. На пляжі, до речі, немає жодної людини. Пішли пройдемося. Бліхада – один із найбільш унікальних пляжів на Санторіні. Тут якийсь майже космічний ландшафт, химерні вулканічні скелі, вузька смужка чорного кам'янистого узбережжя і пейзажі, що більше нагадують поверхню іншої планети, ніж грецький острів. Протягом століть хвилі, вітер і дощ висікли тут своєрідну серію різноманітних скульптур і текстур. І це настільки незвично, настільки відрізняється від усього, що ми вже бачили на Санторіні, що важко повірити, що ми все ще знаходимося на тому самому острові з милими білими будиночками. У мене таке відчуття, що ці гори зліплені просто з пластиліну. Дуже нереально виглядають. Але ходити по них я вам не раджу, тому що вони сипляться. І це доволі небезпечно. Я ледь залізла сюди, на цей виступ. Я не знаю, як мені звідси злізти тепер. Воно то не високо, але воно так пливе все вниз. Залізти було легше. А тут, мені здається, ще цікавіші скелі. Вау! Дуже епічно виглядають. Мені цікаво подивитися, що це за порода. Ого, вона легка! Вона дуже легка. Таке відчуття, що це не каміння, а пінопласт. Чи попкорн. Подивіться, вона навіть від вітру летить. Реально, по відчуттям, наче я тримаю попкорн. А вона ще й, до речі, крошиться. Цікаво, дуже цікаво. Ця цікава вулканічна порода має назву пемза. Вона надзвичайно легка і пориста, і через це деякі шматки пемзи навіть можуть певний час плавати на воді. І що цікаво, цей пейзаж постійно змінюється. Вітер і море продовжують повільно руйнувати м'які породи, тому пляж буквально живе і змінює свої форми безперервно. Білий пляж, червоний пляж і ось цей химерний чорний пляж фактично є справжньою хронікою вулканічного минулого острова. Кожен із них має свій колір через різні вулканічні породи, які залишилися тут після численних вивержень. Але проїхавши вже добру половину острова, можемо сказати, що далеко не всюди на Санторіні такі різноманітні ландшафти. Поза туристичними маршрутами Санторіні, в принципі, нічим не дивує. Тут нема такого, що їдеш і хочеш знімати прям все, тому що все красиво. Насправді тут все так простенько, місцевість в основному плоска. Так, є білі будиночки. Опа, я почала говорити, що тут нема що знімати і, здається, є. Є оглядово. Да. О, давай станемо на оглядовій. Реально класно оглядова. Отак от їдеш, нема нічого цікавого, і тут бац! Класно оглядова. Виходимо. Пропоную трішечки нижче спуститися. Тут є доріжка. І поглянемо на кальдеру. Ну, видок тут суперовий. Аж важко собі уявити, який величиною був цей вулкан, тому що все, що ви тут бачите, ось це кальдера, яка утворилася після вибуху. Величезний кратер вулкана був.
Майже вся західна частина острова – це найкрасивіші міста та селища з видом на вулкан. Ми вже відвідали селище Ія, а зараз їдемо знайомитись з найбільшим населеним пунктом на острові Санторіні – Фірою. Фіра – це красиве, ефектне біле містечко з населенням приблизно 2500 людей, яке розташоване на висоті 206 метрів над рівнем моря. Через своє центральне розташування прямо над кальдерою це, мабуть, найживіше місце на острові. Зазвичай тут навіть більші натовпи, ніж у Ії, і свою роль у цьому відіграють круїзні лайнери. Саме до Фіри вони щодня висаджують тисячі туристів. І, до речі, коли плануватимете поїздку на цей острів, ми радимо бронювати житло саме тут, тому що Фіра розташована фактично в центрі Санторіні. Відстані звідси до будь-якої точки острова приблизно однакові, а це логічно допоможе вам заощадити свій бюджет. Ми хоч і жили не в самій Фірі, проте від його центру до нашого готелю можна було зайти пішки всього за 20 хвилин. А тепер традиційно запрошуємо вас подивитися на наше помешкання на Санторіні. Ми зняли ось такий готельний номер. Цей готель знаходиться недалеко від столиці Фіра, і від аеропорту ми їхали десь приблизно 7 хвилин. Кімнатка невеличка, але доволі приємна, зважаючи на те, що обійшлася нам вона всього 30 євро на добу. Ну і давайте швиденько перевіримо, що входить у цю вартість. Є ось таке дзеркало, де можна трішки навести красу. Ось такі симпатичні світильнички, які додають атмосфери. А ще я звернула увагу на цю люстру, тому що колись в школі я щось подібне робила. Намотувала на кульку нитку, а потім лопала кульку і виходила ось така цікава штука. Важлива деталь – це, звісно ж, кондиціонер. Зараз ми вмикнули його на обігрів, але влітку він знадобиться для того, щоб охолоджувати приміщення. А тут у куточку в нас є холодильник, такий величенький, чашечки, стаканчики, ложечки, навіть є й ножик і чайник. Але мені не подобається, що вони не кладуть сюди хоча б пару пакетиків чаю чи кави. Є ось такий фен, і що приємно, є навіть праска. Це доволі неочікувано бачити, тому що зазвичай треба брати праску на рецепції, а тут вона бонусом є. Є навіть капці, як в якихось дорогих готелях прям. Ну а тут у нас є навіть своя власна ванна кімната. Подивіться. Мені подобається душова, тому що вона зроблена у вигляді їхньої традиційної печери. Ну а тут все дуже простенько. Приємно, що поклали ось такий шампунь. А ще у нас є своя невеличка тераса. Подивіться, який тут класний вид. Дуже круто. Всі будиночки такі біленькі, класні. За 30 євро, здається, це просто ідеальний вид. А от стільчик трішечки втомився. Його треба було б починити. Не будемо на нього сідати. Зверніть увагу, що навіть у звичайному бюджетному житлі тут усе виглядає доволі атмосферно і стилізовано. І на це є свої причини. У Фірі, як і у Ії, дуже суворі вимоги до архітектури. Все має бути витримане в єдиному кікладському стилі. Округлі білі будиночки, повний мінімалізм ззовні та всередині, жодних сучасних технологій та скляного хай-тек. Навіть лінії електропередач знаходяться під землею. Багато будиночків врізані в скелю і побудовані каскадом, тому прогулюючи своєю терасою, ви швидше за все гуляєте одночасно по даху іншого дому. Ну і будинки повинні бути збудовані максимально міцно, щоб не зруйнуватися при найменших підземних поштовхах. Центр міста Фіра складається по класиці з вузьких вуличок, призначених виключно для пішоходів. Саме тут розташовано безліч стилізованих ресторанів, ювелірних лавок і сувенірних магазинів. А ось ці двері здовж вулиці – це не якісь абстрактні арт-об'єкти. Це вхід або в ресторан, або в готель. Сам заклад знаходиться трішки нижче на схилі. Як і в Ії, місцеві тут живуть у східній частині міста, трохи вглиб острова, а на краю кальдери самі готелі. І якщо ви захочете зняти тут номер, то скоріше за все він буде трішки дешевшим, ніж в Ії. Хоча краєвиди тут зовсім не гірші, а подекуди навіть кращі. Ну і звісно, майже кожен номер, принаймні найдорожчий, тут також має джакузі або свій маленький басейн. Щоправда, і людей у Фірі часто більше, особливо вдень,
Тому, якщо не любите натовпи і постійний рух туристів, краще придивитися до більш спокійних районів острова. Але Фіра все одно варта уваги. І насправді вам вистачить навіть півдня, щоб побачити все найважливіше. Адже це досить маленьке містечко. І ми б радили приїжджати сюди ближче до вечора. Адже Фіра знаходиться на західному узбережжі острова. Тому найкращі краєвиди тут можна побачити саме під час заходу сонця. І так, є кілька способів зустріти захід сонця у Фірі. Перший спосіб – забронювати ресторан з видом на кальдеру. Орієнтовний чек – 50 євро з людини. Другий спосіб – зустріти сансет у себе на терасі. За романтику з видом доведеться викласти мінімум 200 євро. Третій спосіб – бордюри, сходи та будь-який вільний клаптик простору з видом на кальдеру. Тут уже хто що встиг зайняти. Комфорту небагато, місця теж, зате безкоштовно, нам підходить. Проте, якщо не залишатися на центральних оглядових майданчиках, де збираються всі туристи, і пройтися далі від основного потоку людей, то і тут можна знайти панорамні точки майже без нікого. Ми зайшли доволі далеченько до Three Bells Tower. І подивіться, тут майже немає нікого. Спокійно можна насолодитися заходом сонця. Дуже класна панорама за рахунок того, що поперед нами кальдера і таких багато маленьких острівців. Подивіться, як тут виглядають будиночки. Таке відчуття, що вони всі не справжні. У мене відразу така асоціація, що я попала в якусь дитячу казку, де все зроблено з льоду. Ну, дуже класно. Зверніть увагу, як місто змінюється з настанням ночі. За рахунок того, що воно побудоване каскадами вниз по скелі, коли запалюються вогні готелів, ресторанів і басейнів, створюється ефект величезного природного амфітеатру над морем. А ось просто неба люди в навушниках дивляться фільм, і це теж виглядає неймовірно атмосферно. За 10 кілометрів на південний схід від надмірно розрекламованої Фіри розташоване середньовічне село Піргос – одне з найунікальніших та найчарівніших місць для відвідування на Санторіні. До речі, у минулому селище було столицею острова, нині ж тут мешкає всього 900 місцевих мешканців. Піргос був побудований амфітеатром на пагорбі з чудовим краєвидом на Санторіні практично у всіх напрямках. Попадаючи у це село, складається враження, ніби ви опинилися десь у середньовічній Греції, хоча насправді усе це було відреставровано приблизно 50 років тому. У 1956 році на Санторіні стався дуже руйнівний землетрус, який знищив 80% будівель на острові. За словами місцевих, у Піргосі залишився цілим лише один будинок. Після землетрусу багато поселень на Санторіні почали відбудовуватися практично заново, але не всі однаково. Фіра та особливо Ія швидше стали туристичними центрами. Там почалася активна реконструкція, будівництво готелів і адаптація під туризм. А Піргос певний час ніби завис у часі. Місцеві переказують, що після землетрусу старий будинок у Піргосі можна було отримати майже за безцінь, ледь не виміняти на віслюка. Але були і ті, хто вірив у потенціал острова та інвестував у руїни. І сьогодні володіють не менш престижною нерухомістю, ніж у Фірі чи Ії. Зараз, дивлячись на Піргос із висоти, важко повірити, що це село пережило одну з найстрашніших природних катастроф у сучасній історії Егейського моря. Натомість Піргос не перетворився повністю на глянцевий курорт, як Фіра та Ія, а частково зберіг автентичну атмосферу старого Санторіні. Тут усе ще можна знайти будинки місцевих мешканців, вузькі лабіринти вулиць і відчуття справжнього кікладського села. Все село складається з таких ось вузеньких проходів, які нагадують лабіринти. Подивіться, який тут вузький прохід. Пішли. Ми шукаємо одну дуже класну точку. Я сподіваюся, у нас по цих лабіринтах вийде її знайти.
Ми піднялися трішечки вище, подивилися, де вона. І зараз спускаємося і хочемо її все ж таки знайти. Хоч Піргус і невеликий, тут дуже легко заплутатися, бо табличок для туристів практично немає, та й самих туристів тут дуже мало. Доказом є те, що у самому місті нам зустрівся лише один сувенірний магазинчик. Мені дуже подобається, що всі стіни тут заокруглені, немає гострих кутів і виглядає все це дуже класно. Кікладська архітектура взагалі вражає своєю оригінальністю. Ми вже не раз згадували, що будинки тут виглядають як іграшкові, а дахи одних будинків слугують терасами для інших. Як і скрізь у Греції, у Піргосі багато церков. Можна навіть подумати, що на кожну вулицю припадає щонайменше по одній церкві. У колірній гамі так само переважають сині та білі кольори. Знайти щось по Google Maps у цьому селі взагалі неможливо, тому що ось, наприклад, цього проходу немає на карті. Так, що я казала? Мяу. Пішли. І тут котики. Мене оточили 3 кота. Ось один, ось другий, ось третій. Нарешті, після півгодини блукання лабіринтами, ми знайшли цю точку. Ось, подивіться на цей вид. Мені здається, це найкраща оглядова точка на це село, але потрібно приходити трішечки пізніше, тоді сонечко розвернеться і краще підсвітить будинки. Він трохи відрізняється від того, що ми бачили в Ії, але мушу сказати, якщо хочете менш глянцевий і більш традиційний вид, приїжджайте сюди. Але на цьому цікаві місця в Піргосі не закінчуються. На самій горі містечка раніше розташовувалася велика венеційська фортеця. Сьогодні від цієї споруди мало що залишилось. Однак вона є чудовим оглядовим майданчиком. Звідси можна побачити знамениту кальдеру, яскраво-блакитне Егейське море та традиційні села, що розкидані по ландшафту Санторіні. Ну і звісно, яка ж Греція без античних руїн. Тут, здається, куди не поїдь, обов'язково натрапиш або на стародавній храм, або на амфітеатр, або на якесь місто, якому кілька тисяч років. І Санторіні не виняток. Дорога до цього міста просто шалена. Неймовірні краєвиди і серпантини, які постійно звиваються угору. Зараз мене тут здує. Ужас, який вітер! Я в шоці. Ми піднялися серпантином нагору. Там знаходиться античне місто Фіра. І зараз якось будемо туди підніматися. Але види тут уже такі класні. І повітря якесь таке дуже морське, незважаючи на те, що море там далеко. Ух, вітер! Зараз мене тут здує просто. Я навіть дихати не можу в цю сторону. Я падаю, просто розслабилась і падаю. Мене вітер тримає. Ну, вид класний. Квиточки не дешеві, ми заплатили по 10 євро. Нас попередили про сильний вітер, тому сподіваємось, що нас там не здує. Пішли. Ви подивіться, який тут вид. Клас. Окуляри злітають. Який класний вид, але я навіть не можу дивитися в ту сторону, у мене очі сльозяться. Стародавня Фера знаходиться на висоті 360 метрів над морем. І місце тут не просто красиве, а ще й стратегічно дуже вигідне. Звідси видно практично все узбережжя. У давнину це означало, що мешканці могли помітити ворогів ще задовго до того, як ті підпливуть до острова.
Руїни стародавньої Ефери займають відносно невелику територію – приблизно 400 метрів у довжину і 100 метрів у ширину. Від колишнього міста здебільшого залишилися лише фундаменти, а всі будівлі тут були збудовані з місцевого вапняку, який видобували з цієї ж гори. Таке відчуття, що ця локація в Санторіні не дуже популярна, тому що подивіться, як заросла стежка квітами. Виглядає надзвичайно красиво. Ці квіти дуже схожі на ромашки, але в них серединки такі жовтенькі. Тут не складається враження, що це якась супервідполірована туристична пам'ятка з величезними натовпами людей. Навпаки, є відчуття, ніби ти випадково знайшов ці руїни десь високо на горі і просто ходиш серед цих кам'яних залишків. Навколо ростуть квіти, дме вітер, а внизу видно море й білі містечка Санторіні. Я хоч і не дуже люблю розкопки, але мені тут настільки сподобалося, в основному за рахунок видів. Просто гляньте на цю красу. Колись тут були будинки, вузенькі вулиці, храми, ринки і театри. Тут жили люди, які протягом майже 1600 років щодня прокидалися з ось таким пейзажем. І чесно, складно уявити, наскільки епічно все це виглядало у свої часи. А ось тут знаходиться грецький амфітеатр. Він виглядає доволі невеликим, але уявіть собі, тут вміщалося 1500 людей. Але найбільше мені подобається те, з яким видом дивилися вистави ці люди. Тут уже не так вітряно, трішки затишніше, і можна нарешті роздивитися краєвид. Мені дуже подобається, що практично на всьому острові білі будинки, і вони виглядають дуже гарно. Ну, вид, звісно, вирішує все. Якби ці розкопки були б десь на плоскій місцевості, то було б не настільки епічно. Треба почитати в інтернеті, звідки люди, живучи ось тут на вершині гори, брали воду. Тому що на Санторіні фактично єдина прісна вода – це дощова. Можливо, вони набирали десь у цистерни дощову воду і пили. Цікаво. І приблизно так воно і працювало. На Санторіні з прісною водою завжди було складно, тому мешканці стародавньої Ефери збирали дощову воду у спеціальні резервуари, висічені просто в камені. А зараз переміщуємося на ось той чорний вулканічний пляж. Let's go! Ну що, ось ми і на пляжі. Це Камарі Біч. Це один із найзручніших пляжів на Санторіні. Камарі – красивий довгий вулканічний пляж. І як майже всюди, де ми побували, тут відкриваються неймовірні краєвиди на гірські скелі. Також ми покажемо вам пляж Періса. І саме між цими двома пляжами зазвичай обирають туристи. Але Камарі має кращу інфраструктуру. Тут більше готелів, ресторанів і закладів. Зазвичай влітку тут дуже багато туристів, але ми не влітку. Ми були в травні, і в той день було не дуже спекотно, тому людей майже немає. Тут не звичайний білий пісок, а чорна вулканічна галька. На пляжі є більша і така дрібна галька. Але є мінус. Вона дуже нагрівається на сонці і влітку, бо соніш довго не походиш. Зараз тільки початок сезону, і вона вже доволі тепла. Я сиджу, і мені набагато комфортніше сидіти, ніж на шезлонзі. Любителям поплавати тут сподобається, тому що глибина набирається доволі швидко. Я хочу зараз спробувати, яка водичка. Вода не найтепліша, але в принципі... Йой-йой-йой-йой-йой! Не планував купатися, але майже скупнувся. Вода не найтепліша, але в принципі можна було б і поплавати. Але для цього пляжу потрібно якесь взуття, тому що по гальці ходити не дуже зручно. Камарі – це повністю організований пляж із затишними шезлонгами та парасольками, які можна орендувати за 10-15 євро. До речі, цей пляж розташований буквально за 10 хвилин від аеропорту, тому звідси можна спостерігати за літаками, що йдуть на посадку. Як і на більшості грецьких курортних пляжів, тут є велика вимощена бруківкою набережна з пляжними барами, ресторанами, магазинами та сувенірними крамничками. Тобто все необхідне знаходиться буквально в кількох кроках від пляжу. Але на пляж прийшли ми не з пустими руками. У нас традиційний грецький фастфуд – гірос.
Давайте будемо відкривати. Але їмо гірос ми не вперше. Ми вже були в Греції, тому знаємо, який він на смак. Але цікаво спробувати, який він на Санторіні. Я собі взяв зі свининою, Таня з курочкою. Але їсти його дуже акуратно не вийде, тому що багато соусу. І тут ви подивіться, є картопелька, м'ясо, овочі і заправлене все таким соусом. Має бути дзадзики. Давайте куштувати. М'ясо дуже приправлене і воно не сухе, що є дуже важливим у цій страві. І піта мені подобається. Вона така м'якенька і з легкою скориночкою зверху. Я дійшов до соусу. В поєднанні з соусом, овочі, все відразу мені дуже смакує. Я таке ще точно буду замовляти. І не один раз. Інший великий пляж Санторіні розташований просто за тією горою, але дороги напряму між ними немає. Щоб дістатися туди, треба об'їхати гору, а це приблизно 26 хвилин. Перісся трохи спокійніше та більш дике за відчуттями місце. Воно ніби тільки зараз починає набирати популярність і стає новою перспективною локацією на Санторіні. Це довгий пляж із чорним вулканічним піском і галькою, який простягається аж на 3 кілометри. Пляжний сезон ще не розпочався, тому пляжі ще ніхто не прибирав. Всі вони в якихось водоростях, тому виглядають не дуже гарно. А от краєвиди тут чудові, мені подобається. Вода при цьому дуже чиста і прозора, не каламутна, що великий плюс. Що нам ще дуже сподобалось, то це те, що ресторани мають вихід до моря. Всі ці лежаки належать кафешкам і ресторанам, тому якщо ви хочете ними скористатися, ви можете просто замовити щось на барі чи в кафе і сидіти тут цілий день. На півдні Санторіні активно рибалять. Ось цей човен, який оточили з усіх боків чайки, якраз повертається з уловом. Тому тут багато ресторанчиків та таверн із морепродуктами, і є можливість скуштувати смачні рибні страви. Також величезний плюс пляжу в тому, що тут майже немає вітрів, а відповідно і хвиль. Все це завдяки мальовничій горі Меса Вуно, яка до того ж надає місцевості особливого шарму. Ще одна деталь на Санторіні, яку неможливо не помітити, куди б ви не подорожували островом – це місцеві виноградники. На Санторіні росте не так багато всього, але те, що росте, справді особливе. Подивіться, як цікаво вирощують виноград на Санторіні. Бачите, його заплітають ось у такий кошик. Це все, оце заплетена виноградна лоза. І ось нові пагони. Я таке ніколи не бачила, це вперше. Але дуже цікавий такий варіант. Не потрібно, щоб лоза десь плилася. Просто закручена вона і все. Є ось такі кошики поменше, бачите. Ось взагалі такий маленький-маленький. Дуже цікавий спосіб вирощування винограду. Виноградну лозу буквально скручують в коло. У середині цього природного кошика ховаються грона винограду. Така форма допомагає рослині витримувати сильні вітри, менше пересихати під палючим сонцем і водночас збирати дорогоцінну вологу з нічної роси та морського повітря. І що особливо цікаво, завдяки вулканічному ґрунту на Санторіні майже не прижилися шкідники, які свого часу знищили виноградники по всій Європі. Саме тому деякі місцеві лози тут ростуть уже сотні років. А після прогулянки серед виноградників саме час переходити до місцевої кухні. Сподіваємось, ви любите грецькі салати, тому що це обов'язкова частина гастрономічного досвіду у Греції. Але й любителям м'яса не варто хвилюватися. Тут є свинина, курка та багато інших страв. Скуштувати традиційні страви ми вирішили у звичайній таверні, де обідають місцеві. Я замовив собі мусаку. Це така традиційна запіканка, яка складається із баклажанів, картоплі, фаршу і соусу бешамель. Давайте будемо куштувати, тому що у мене вже слинька тече. Мені сподобалася мусака. Якщо описати, яка вона на смак, то баклажани дають такого трішки солодкуватого присмаку, а соус бешамель додає цій страві ніжності. Якщо ви ще не куштували мусаку, то точно рекомендую її спробувати. А ось тут курка запечена з лимоном і картоплею. Нічого особливого, але я думаю, має бути дуже смачно.
Мені подобається картопля, у неї присмак лимону, такий трішки кисловатий із спеціями. Доволі цікаво. Давайте куштувати курочку. Лимон додає такої трішки цікавої нотки, але курочка суховата. Осака мені сподобалася більше. А в мене локальна страва Санторіні – це млинці, приготовані з помідорів. Мені дуже цікаво, які вони на смак. Вони, звісно, такі з виду жирненькі. Пробуємо. Знаєте, як в нас роблять млинці із кабачками? Оце щось дуже схоже, але за рахунок помідорів вони такі трішечки кисленькі. Ну і в великій кількості кляру, можна сказати, і так добряче пожарені в олії. Я думаю, навіть у фритюрі. Я не скажу, що мені прям сподобалися вони, але раз спробувати, думаю, варто. Смачно пообідавши, ми знову відправляємося у Фіру. Ми замовили собі тур на кораблику на вулкан на заході сонця. Зараз спускаємося до бухти, до причалу. Є 3 способи спуститися в порт. Це ось такою стежкою, на віслюках і на канатній дорозі. До появи електрики та канатної дороги саме віслюки були головним транспортом між старим портом та містом Фіра. І вони перевозили не лише людей, а й усі можливі вантажі, піднімаючи їх крутими схилами кальдери до міста, розташованого на 200 метрів вище. І ви здивуєтесь, наскільки багато тут усього пов'язаного з віслюками: статуетки, сувеніри, футболки, м'які іграшки, бо значення цих тварин для острова колосальне. Сьогодні вже немає реальної потреби використовувати віслюків чи мулів для перевезень між портом і Фірою. Але це давня традиція, і люди, які займаються цим, намагаються її зберегти. Тому така розвага тут досі існує. Особисто ми не підтримуємо катання на віслюках, але багато туристів це роблять. Сподіваємось, господарі добре ставляться до тварин, які тут щодня возять людей вгору та вниз під палючим сонцем. Будемо відпливати на ось такому традиційному кораблику. Мені подобається, прикольний, мені подобається. Thank you guys. Наша екскурсія вже буде починатися. Людей небагато, так що можна сказати, це майже приватний тур. Перша зупинка буде на вулкані. Ми ось його бачимо, він посередині кальдери. Ми вже відчалили, і ви подивіться, як з моря виглядає Фіра. Круїз, чи то Sunset круїз, чи подорож на одному з катамаранів, входить до списку найцікавіших атракцій на Санторіні. Човен завезе вас у місця, куди важко дістатися самостійно. І найголовніше – у центр вулкана Неа Камені. Подорож човном коштувала нам 45 євро з людини. За ці гроші ви маєте цілих 5 годин на морі, невеликий хайкінг до кратера, купання в термальних джерелах і захід сонця на десерт. Але давайте про все по порядку. Ми проплили 10 хвилин і робимо першу зупинку на вулкані. А зараз йдемо до кратера. І потрібно ще окремо заплатити за вхід 5 євро на кратер. Ми прибули до однієї з найцікавіших частин усієї подорожі – острова Неа Камені. Це невеликий безлюдний вулканічний острів прямо посеред кальдери. Хоча насправді це не просто острів, а верхівка величезного вулкана, який створив Санторіні таким, яким ми бачимо його сьогодні. Приблизно 3,5 тисячі років тому тут сталося катастрофічне виверження, яке буквально розірвало острів на частини. Вулкан викинув у небо попіл і пемзу, а потім провалився, утворивши кальдеру. Поселення, розташовані на його схилах, пішли під землю, а звільнений простір миттєво заполонила морська вода. Руйнівне цунамі, яке виникло внаслідок цього, змело з землі майже всі прибережні поселення. І саме через масштаб цієї катастрофи деякі вчені припускають, що виверження на Санторіні могло дати початок легенді про Атлантиду. А ще ми дізналися від нашого гіда, що насправді на Санторіні є 2 активні вулкани. Проте він нас запевнив, що обидва зараз сплять, і найближчим часом масштабних вивержень тут не прогнозують, тож можна спокійно гуляти островом. Пейзаж тут виглядає доволі цікаво. Навколо чорне вулканічне каміння, жовта вигоріла на сонці рослинність і кам'янисті стежки, які тягнуться вздовж вулканічних схилів.
Пройшовши приблизно 20 хвилин від причалу, ми дійшли до кратера. Оскільки він усе ще трохи активний, тут є кілька тріщин, через які виходить пара та гази. У деяких місцях навіть відчувається характерний запах сірки. Це активний вулкан, і гід нам сказав, що де б ви не були, можна просто ось так трішки відгорнути землю і потрогати. Ой, я вибачаюся, але воно дуже гаряче. Також він розказав історію, що його друг одного разу приїхав сюди і готував яйця в цій землі. Вона приблизно 90 градусів, ніби як сказав. Ні, довше я не можу втримати. Дуже гаряче. Класно, що тут є кругова стежка, по якій можна пройтися і подивитися на 360 градусів панораму. Тут такі фантастичні види. Я в захваті. Дуже подобається. Наступна наша зупинка знаходиться біля маленького острова Палея Камені. І поки наш корабель швартується, кілька слів про місце, куди ми припливли. Саме біля цього острова знаходяться знамениті термальні джерела Санторіні. Тільки уявіть, вулкан підігріває морську воду у певних місцях, створюючи теплі, насичені мінералами джерела, у яких за бажанням можна скупатися. Щоправда, якщо ви уявляєте собі киплячі гарячі джерела, то ні. Вода тут радше просто тепліша за море навколо. Але сам факт, що ти купаєшся у воді, яку підігріває вулкан посеред кальдери, звучить доволі епічно. Зупинилися біля термальних джерел, але купатися ми не будемо, тому що вода 20 градусів. Звісно, біля самих джерел ніби як 27-28 має бути, але все ж туди потрібно ще допливти. Тут така специфічна зупинка, тому що сам корабль не пришвартовується до пірсу, він зупиняється неподалік острова і метрів 30 потрібно пливти. А тільки там уже буде мілина і теплі джерела. Тому ми залишимося на палубі і будемо насолоджуватися сонечком. Ми зробили ще одну зупинку на острові Тірасія. Сподіваюся, що вимовив правильно. Але тут, в принципі, робити нічого, тому що, ви подивіться, за моєю спиною. Тут з однієї сторони повна розруха. Можна, звісно, піднятися на самий верх у місто, але ми цього не хочемо робити, тому що там дуже і дуже багато сходинок. Тому ми краще залишимося на набережній і прогуляємося. Тірасія – це яскравий приклад того, як виглядають грецькі острови, які оминув туристичний бум. На контрасті з глянцевим Санторіні, Тірасія виглядає трохи меланхолійним. Проте багато екскурсійних кораблів роблять тут коротку зупинку, щоб завести туристів на обід у традиційні таверни біля води. І зважаючи на це, трохи несподівано бачити острів у такому занедбаному стані. Ну і нарешті, власне, те, заради чого ми й вирушили у цей круїз – захід сонця. Є щось дуже романтичне в тому, щоб спостерігати за заходом сонця саме з моря. Ось, наприклад, Ія. Ми вже бачили її з суші, але побачити Ію з моря, коли містечко поступово починає світитися у променях вечірнього сонця – це абсолютно інший досвід. Ближче до вечора тут починається справжній ажіотаж. Кожен човен намагається зайняти місце з найкращим видом. І усі чекають одного й того самого моменту, коли сонце почне ховатися за горизонтом. Я щось не розумію логіки, за якою ми пливемо. Всі яхти пливуть в ту сторону, до заходу сонця, де видно сонечко. Ми пливемо в протилежну сторону, сонечка не видно, заходу сонця немає. Що за сонце-тур, я поки що не розумію. Він трішечки повертає, але все одно сонця не видно. О, нарешті хоч щось. Наш маршрут дещо відрізнявся від маршруту катамаранів, тому ми опинилися трохи далі від основного скупчення човнів. І коли до моменту, як сонце повністю сховається за горизонт, залишалося приблизно 10 хвилин, нас чекав невеликий сюрприз. Нам ще дали бокальчик вина, щоб спостерігати і насолоджуватись цим чарівним сансетом.
Хоча це був радше додатковий бонус, а справжнім сюрпризом стала гра на гітарі від нашого гіда. Όντα σε θαύματα, δεν θα με πιάσουνε πάλι τα κλάματα. Μια μεθό με πρόσευχες για αγάπες που περάσανε. Το πρώτο ψέμα μου. Це був неймовірно атмосферний вечір і найкраще завершення нашої мандрівки на Санторіні. А тепер відкладемо романтику і згадаємо про ті самі сходи, якими ми спускалися вниз, бо цей квест нас ще чекав після круїзу. Нарешті ми зайшли від старого порту на самий верх. Скажу вам, це було складно. Скільки там сходів? 529. 530 сходів. Це було непросто, але ми справилися і зекономили 20 євро. Це ж круто! І заодне підкачали собі ноги. Це ще в 2 рази круче. І попу. Невелика поправочка, сходів там 550. Далі вони ще продовжуються. Ну і врешті їх виявилося 588. Ну і після такого підйому організм вимагав їжі. Тому ми одразу вирушили шукати наш улюблений грецький фастфуд. Так, це ми зараз про гірос. Зазвичай ми не показуємо, як здаємо автомобіль, бо найчастіше це доволі стандартна процедура. Але цього разу у нас був настільки незвичний досвід, що ми вирішили поділитися ними з вами. У цієї компанії наступна система. Коли ми забираємо автомобіль, ми знімаємо все ззовні, все всередині на відео і відправляємо або в WhatsApp, або на email. При поверненні, в нашому випадку, це порт. Ми припаркували автомобіль, також знімаємо все на відео, ззовні, всередині і відправляємо також на WhatsApp. Залишаємо ключі. Ось так. І все, ми вільні. Ну і кілька слів наостанок про сам Санторіні. Оскільки це одне з найпопулярніших місць у Греції, найкраще приїжджати сюди з розумінням того, що тут буде багато людей, особливо у сезон. Але попри це, побувати тут хоча б раз, на нашу думку, точно варто. Це дійсно унікальний острів з пейзажами, які ми не бачили більше ніде. І якщо є можливість, подорожуйте сюди у міжсезоння. Тоді на острові значно спокійніша атмосфера і набагато приємніше досліджувати всі ці вузенькі вулички. Ну і ще одна порада. Коли приїжджаєте на Санторіні, спробуйте побачити більше, ніж один острів. Наприклад, сядьте на паром і відправтесь на сусідні острови. А зараз, як і обіцяли, підсумуємо наші витрати за 4 дні на Санторіні. За житло ми заплатили 128 євро, продукти та їжа обійшлися у 180 євро, екскурсії – 120, оренда автомобіля разом зі страхуванням і пальним – 183 євро. Квитки на літак ми не враховували, тому що всі летять з різних міст і ціни можуть дуже відрізнятися. Загалом наша подорож на двох обійшлася у 611 євро. Напишіть у коментарях, це багато чи мало для Санторіні. Дякуємо, що додивилися випуск до кінця. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар і поширюйте друзям. Це допомагає у просуванні україномовного контенту. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному випуску.